ділимося теплотою своїх рук, да, даруємо один одному посмішки позитивні. Ми вітаємо з Днем Соборності. На вашу думку, хмельничани сьогодні вони є більш активними, ніж минулий рік? Хочу сказати, що дуже багато учнів, молоді, саме учнівської. Це говорить, що якби свідома нас молодь, це дуже позитивно. У нас був вранці круглий стіл на 10:30, і я бачив, як реагувала молодь на ті слова, які ми говорили, на ті відео, які показували про історичні події 22 січня. Мені дуже сподобалося, що після слів вони самі почали всі аплодувати. Це позитивно, що люди сприймають, їх це чіпляє, і ця дата є чимось таким вже важливим, починає бути для молоді. Хоча ці історичні події давно, і сьогоднішнє покоління може про них не знати, але очевидний факт, що вони цим цікавляться, і приємно, що сьогодні так багато молодих людей. Дякую. Ще як вас підписати?